На Тернопільщині незначний ріст захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Показаних хворих за останній тиждень становить 17 осіб на 10 тисяч населення. Це майже 1800 недужих, більшість з них – діти. Епідеміологи зазначають, що цей показник відповідає сезонному рівню захворюваності, а значне його зростання прогнозують у кінці жовтня, на початку листопада. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, на, скажімо, північній півкулі в Україні будуть циркулювати наступні штами грипу. В даному епідсезоні це вірус грипу А, Каліфорнія H1N1, він нам знайомий вже, вірус А, Швейцарія H3N3 і вірус Б, Фукет. Тобто ці віруси мали би циркулювати на території України, відповідно, і в нашій області, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Скажіть, як запобігти захворюваності, можливо, якісь поради від вас, як від лікаря, яких правил потрібно дотримуватися, щоб не захворіти? Ми завжди говоримо про специфічну профілактику, це про вакцинацію. Відповідно, з вересня місяця вже потрібно проводити щеплення. Є певний перелік вакцин, які зареєстровані в Україні, які можуть використовуватися для імунізації. Ну і є певні якісь неспецифічна профілактика, звичайно, яку можна використовувати, але обов'язково лише за поради і консультації лікарів, як педіатрів, так і сімейної медицини. Ну і перш за все, це, звичайно, при підвищеному рівні захворюваності треба проводити вологе прибирання приміщень, часто з використанням, можливо, навіть і дезінфікуючих засобів, провітрювання, як, скажімо, і вдома, так і на робочих місцях. Відповідно, має бути повноцінне харчування, скажімо так, нормальний відпочинок, для того, щоб зміцнити свою імунну систему, тобто, щоб захисні сили організму були міцними.